тут машины еще едут, да? А здесь у нас уже перекрыта дорога. И троллейбусы. Людям же уже не надо ехать. Красный, сегодня, стой. Да? А, красный. Хорошо. Поснимаем. А троллейбусы едут, а куда? Прямо. Ага, лучше, ну не здесь, лучше повернуть налево. Не, лучше прямо идти. Да? Чтобы нам же надо еще выйти к западу. Люди так все пешочком топают. Да? Слушай, ты сама, а я буду, чтобы не мешать. Да тебе. Я тебе так это. Не спешу, я так сейчас так вот идем. До вечера еще далеко. Сколько у нас машин тут. Дяди красивые. Зелененькие. Это ж сколько надо денег заплатить в эту... Конечно. О. Ну что, взял эти все вещи? Так вот, вот что запрещено. Какая-то ванна. Нет. Нет. Иди под зонт. Да не надо. Куда нам идти? О, одна сцена уже есть. Сюда. Что-то солнце не светит. Я так понимаю, кого сюда не впустят, будет тут сцена отдельная, да? А телевизора нет. Пороха поддержка сильная. Телевизор есть, да? Это ж, вот это желтое, синий флажок. Так тут люди не вместятся, тут он сколько охраны. Смотри внизу. Hey!
нас пісня про дружбу. Друзі, ну у нас теж є пісні, ми теж хочемо продовжувати. Ну, добре. Я навіть знаю, буду під казахстанським стояти і ось так танцювати. Давайте всі разом. Це відомий танок. Поїхали. Ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскром, раптом знайдемо значення маленької істини. Хто на метро? О, круто. А у нас більше на метро. Ну, ладно. Хто на метро? Добре. Хто на своєму авто приїхав? А хто на автобусах приїхав? Можете не відповідати, ми і так бачимо. Друзі, це все жарти. Газа усіленого настрою. Зараз на цю сцену вийде артист. Я питав вас, як ви сюди приїхали. Артист до нас літаком прилетів. А? От чого ти, молодий хлопець, кажеш, Олег Винник? Ну чого? Ну якби ще дівчина якась молоденька казала. Ні, друзі, до нас з вами мегастар, наш український мегастар. Я радий вітати його на цій сцені. Я радий вітати його на НСК Олімпійській. Я радий вітати всіх вас на НСК Олімпійській. І для вас на цій сцені Мачете! Зустрічайте! Вона вже там десь сидить. Ну то вона каже, що їй там місця нема. І треба, щоб вона сюди йшла. Наліво там подивитися. Добрий день, ребята. Ми раді вітати вас.
Ну что, я предлагаю, поскольку нас сегодня здесь, в этом секторе, еще не совсем много, да, и мы будем ждать, пока придут все, кто хотели бы сюда прийти, мы начнем с красивых медленных песен, поговорим о самом главном, что все равно все это когда-то закончится, и мы будем жить в мире, будем кайфовать, будем радоваться, смотреть друг другу с любовью в глаза, получать удовольствие от этой жизни, просто быть счастливыми. Согласны? Давайте за это сегодня и споем на нашем концерте. Договорились? Не подумай ничего плохого, но мы еще не расстались, а я уже хочу увидеть тебя снова. Я не могу надышаться запахом твоих волос. Ты можешь остаться. Честно. Первый поцелуй на губах твоем имя. Простые слова, но я гордись им. Так много всего вокруг, но с тобой иначе. Мне не кажется, я чувствую, что ты меня значишь. Засыпая, держались за руки сильно-сильно. Я боялся потерять, какая красивая. Я не мог наслушаться, как ты дышишь. Мне ничего не нужно. Наш день был долг и наполнен смехом. Жили без времени, не думая о годах и минутах. Радовались, как дети, когда находили деньги в зимних портках. Нам не нужна была слава и золотые карточки. Мы просто любили и светились, как лампочки. Ты как с другой планеты, ни на кого не похож. Я говорю тебе, но у меня мурашки по коже. Мы всегда оставались с собой, чему я так рад. Мы простые ребята, не поняли Клайд. Думаем друг о друге, радуемся, что живем, как невидимые трещины на полу. И если ты меня спросишь, есть ли у меня секрет, я скажу, что счастье, потому что у меня есть секрет. Мы всегда будем вместе, послушай, я ничего в этом не знаю. И все мы часть друг друга. И нет никаких ссор, и нет никаких раздоров.
вам целом, реально. Вы посмотрите в глаза друг друга. Посмотрите. Парни, посмотрите в глаза друг друга, я серьезно. Серьезно, мы все прекрасны, реально. Просто так здесь все устроено, что нас можно разделить. Есть эти игры разума, политические. Но на самом деле победит тот, кто должен победить. Пойдет дальше тот, кто должен идти дальше. Тот, у кого чистое сердце. Потому что самое большое в этом мире, это когда у тебя есть чистое сердце. Когда у тебя его нет, ты можешь играть сколько угодно, но это будет понятно и видно. Поэтому, пожалуйста, чтобы не было, думайте это чистое. Потому что это большая драгоценность. И потому что только тогда мы можем почувствовать, насколько мы чудесны. Сколько мы прекрасны. Потому что в каждом из нас есть и счастье, есть и любовь, есть Бог. Все вам самое-самое хорошее. А давайте с нами скажем, кто сразу скажет. Нет, громче. Спасибо большое! Я человек, я не растение. У меня есть мечта и моя дорога. Я верю в любовь, я верю в Бога. Я не верю в слова, я не верю в предательство. Какими бы сложными ни были обстоятельства. У меня есть любимая, у нас есть дети. Я знаю, что жизнь не заканчивается после смерти. Моя душа, музыка. Мои чувства. Буду здесь до 70 или до 100. Мы мгновение большого искусства. Миллиарды рисунков одного холста. Счастье приносит простые вещи. Их сложно поверить, их легче забыть. Царь Шлома сказал, ничто здесь не вечно. Но мы рождены научиться любить. Жить, чтобы верить в своей мечте. Ведь несмотря ни на что. Я помню себя совсем маленьким, странным. Когда я впервые написал слово «мама», я чувствовал себя абсолютно спокойным, возвышенным, радостным, защищенным. Когда мой папа уходил из этого мира, была зима, тишина и съемная квартира. Он не оставил после себя ничего лишнего. Несколько слов. Люблю вас и Всевышнего. Зачем же мы гонимся? День, слава, власть. Рассчитываем сорвать куш и не попасть. Я знаю людей. Thank you.
вдруг сделаешь свой шаг на высоту идеи. Найдутся и такие, что скажут, мол, подадут руки при встрече, не сдерживая себя ни во взглядах, ни в оборотах речи. Кто-то скажет, что ты из грязи князь, забывая, естественно, что ты никогда не... Покажи, другого нет. Кому-то светят лампочки, а кто-то долго ждал, чтобы родиться. Свет. Мой дом далеко, он не за горами, не за рекой. Вокруг темно, а я смотрю на небо, как в окно. Мой дом далеко, он не за горами, не за рекой. Никого не будет, не ропщи. И до тебя были такие же, и до тебя были гонили. Но твое сердце бьется от волнения, а у других оно стучит безжизненно, отсчитывая бегство времени. Улыбка, чистый взгляд — это твои богатства. У этого реально нет цены. Это дается только если так захочет Бог. Храни его, не потеряй. Александр Зюнгер, барабаны. Михаил Лисов, гитара. Василий Кудесник, звукорежиссер. Вася Келкин, помощник. Ну и звездно Мачете! Спасибо огромное, ребята, это была группа Мачете. Ну что ж, друзья, пришел час розпочинати дебати, і я з радістю запрошую модератори головних дебатів країни Олену Проляк та Андрія Кулікова. Ваші області, друзі. Вечір всіх, хто зібрався сьогодні на цій сцені. Буквально за кілька хвилин ми розпочинаємо головні дебати країни. Перед вирішальним вибором 21 квітня кандидати в президенти, які вийшли в другий тур голосування, це Володимир Зеленський і Петро Порошенко, зустрінуться сьогодні на цій сцені. Вони мають сказати, напевно, найважливіші слова своїм виборцям. Вони, напевно, вперше поспілкуються один з одним. Вони розкажуть нам, яку Україну майбутнього вони нам пропонують. І відповідальність. Який би вибір ми не зробили 21 квітня, це буде наш вибір, бо ми вибираємо Україну. А тепер дуже важливе оголошення, тому що дебати відбуватимуться за правилами. Правила передбачають, що кожен із кандидатів матиме по 5 хвилин на вступну промову. Потім починаються 36 хвилин, упродовж яких кандидати поставлять запитання одне одному. Ми пропонуємо, щоб запитання тривало не більше хвилини, відповідь не більше 4 хвилин.
І ми будемо нагадувати кандидатам, які раптом захочуть перебрати час, що час у нас обмежений. Після того, як він відмовляє, потрібне жеребкування. Для того, щоб жеребкування відбулося за правилами, команди кандидатів делегували для спостереження довірених осіб кандидатів. Це від команди Володимира Зеленського довірена особа Вадим Галайчук. Довірена особа Ніна Южаніна, кандидата в президенти Петра Порошенка. Увага, увага! Насправді, зараз довірені особи скажуть, що вони обрали для жеребкування. Герб, що дебати починатиме команда Володимира Зеленського. Перш ніж розпочати дебати, гімн України у виконанні вокального колективу «Мірра». Припиняйте обох за готовність все ж таки зустрітися на цих дебатах. А другий постійно тихенько відкриває магазин «Рошен». Нової дороги, а другий закриває справу на Сірова. Передав сліпий траст, а другий збільшує свої статки за рік 82 рази. Скажіть мені, будь ласка, може давайте бюджет України продовжимо видати? Може воно нормально працює? Перший кажемо, долар буде по 10, а другий робить по 30. Тому пан Порошенко є тут. Тому я тут. Зі своєю командою. Хочу за що-небудь молоти за рахунку. Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я проста людина. Проста людина. Яка прийшла зламати цю систему. Я результат, Петро Олексійович, я результат ваших помилок і обіцянок. І це так і є, це правда, і ви це розумієте. Пам'ятаєте, я вам хочу нагадати момент, коли ви мене запросили на банк, Петро Олексійович. Що хочу сказати?
Україна обрала шлях до Європи, і це головніше. І українці заплатили дуже велику ціну. Це життя наших людей, життя українців на Майдані. Ви не пророк, і я не Мойсій. Ми не можемо кудись вести Україну. Україна йде до Європи. А ви зараз, як гарант, повинні захищати вибір українців. І я, якщо я буду, якщо вирішать люди, я теж буду захищати вибір. Європейський вибір українців. Да. Далее я хочу несколько тез в приводу того, чтобы вашего окружения политики больше не было. С приводу пана Коломойского я вам сразу скажу. Все люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде потім Коломойський, всі сядуть за ґрати. Але сядуть не за два тижні. Це не обіцянки зараз. Це серйозні справи. Це справи суду українського. А сядуть тоді, коли порушать закон. Далі. Ви сказали... Дебіл! Ви сказали, що я партнер Коломойського. І як я буду з цим жити? Я хочу сказати кожному українцю, дивіться, у нас в Україні так сталося, всі канали належать олігархам, всі. Це Коломойський, Пінчук, Фірташ, Ахметов. І шановний пане президент, і я хочу вам нагадати, ви теж мене запрошували працювати на п'ятий канал. Ви теж мене запрошували працювати на п'ятий канал. Але я не пішов туди не тільки, не тому, що ви олігарх і це ваш канал. Я свободна людина, тому я не пішов до вас. Тому я гадаю, що президент не може бути олігархом. Ось і все. Президент повинен бути людиною з народом. Це була відповідь Володимира Зеленського. Пане Володимире, зараз ваше запитання. Ви зберегли 30 секунд. Ваше запитання, прошу. До Петра Порошенка. Можливо, гарна людина. Але сьогодні це не кіт в мішку, це обгорт. Обгорта яскрава, яка покриває. Покриває тих, хто, починаючи 13-го року втік з нашої країни, а сьогодні хоче в цій обгорці повернутися назад в Україну і зробити реванш. І я твердо переконаний, дорогі мої друзі, ми спільні, і ми цього не дозволимо. І коли говорить пан Володимир про те, що може виставити за дужки, може вийти з політики нам і моїм сторонникам, мільйони українців будуть боротися за майбутнє України, будуть захищати ті здобутки, які ми отримали за останні 5 років, будуть боронити українську землю і не дадуть чим потерпане навіть чертам вашої обгорці зруйнувати нашу державу, яку ми любимо понад усе. У вас цього не вийде, пане Володимире. І я буду боронити в будь-якій постаті на відповідь президентом, кандидатом або громадянам. Час на відповідь вичерпано. Пане Порошенко, маєте хвилину на запитання до пана Зеленського. Увага! Перше, що стоїть перед нашою державою, друзі мої. Перше, це є потреба миру. Ми маємо закінчити війну. І війну маємо закінчити, забезпечивши відсіч російському агресору. Бо не в Києві, як каже Зеленський, лежуть ключ від війни. І не на колінах треба повзти до Путіна для того, щоб захистити державу. Нам треба будувати армію, продовжити її будівництво. Нам треба будувати
державу і фундамент державності. Нам треба захищати мову. Нам треба берегти і боронити Україну, нашу націю. І в мене запитання, яким чином ви, коли ви називали Україну повією, коли ви називали українців хохлами, коли ви знущалися над нашою державою, але ще коли ви один раз образили Кадирова, ви тут же перед ним вибачилися. У мене запитання, коли ви вибачитесь час перед Україною за повією? Закінчився. Дуже дякую. По-перше, про Кадирова. Ніколи в житті з ним не спілкувався. Крапка. Що стосується колін? Слова вирвані з фрази. Коли почалася війна, перед початком війни, коли були вже на Майдані наші люди, наші українці були загиблі, я звертався до кожного з президентів, я звертався до Януковича і казав, будь ласка, підіть з поста президента, заспокойтесь. Далі я сказав, це була все одна річ, далі я сказав, звернувся до Путіна і сказав, я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. Что я имел в виду, мне кажется, любому умному человеку это понятно. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекалася свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалася свого чоловіка. І вас запрошу. Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною. Продовжуйте, будь ласка, Володимир Олексійович. Час іде, продовжуйте. Що з приводу обгортки? Якщо можна, ви зараз кажете, що я обгортка. Я розумію, що ви дуже гарно розумієтесь в обгортках. В обгортках. Але за цей час... Можете повторити? Обгортка, ви назвали мене обгорткою. Я сказав, ви живете професіонал. Не чую. Ну, нічого страшного. З приводу Коломойського бізнесу, у мене є контракт з каналом 1+1. І це найголовніше. І ви сказали, що в мене є якісь ще бізнеси з ним? Які у мене з ним бізнеси? Хоч скажіть, може я буду отримувати гроші? Квартал 95. Квартал 95. І його представники у вас відповідають. Говоріть в мікрофон, бо вас не дуже розрешили. З приводу вашого бізнесу, Петро Олексійович. Ви приватизировали, наскільки я знаю, фабрику Карла Маркса і зробили з нього Роше. І це було, я не пам'ятаю, який рік, 98-й, ви скажете, да? 97-й, неважливо. Але з 98-го року ви були депутатом. Починаючи з 98-го року, ви були депутатом чи якимось там чиновником, вибачте, не знаю, всіх ваших регалій. Скажіть, будь ласка, як за ці часи ви стали олігархом? Дякую всім. Я краще витрачу свої 30 секунд на подяку кожному. І дякую вам. Дякую вам. Дякую нашим захисникам. Шановні колеги, ми використали 34 хвилини із 36 увага, відведених на цю частину дебатів. Якщо кандидати захочуть, вони можуть поставити одне одному ще по одному запитанню, на яке відповідь так чи ні. Увага! Відповідь ні, бо я пишаюся Україною. Відповідь так. І дякую вам.
Порошенко. Розпочинаємо. Володимир Олександр, у мене дуже просте і коротке запитання. Ви що зробите для того, щоб, чи готові ви зробити все для того, щоб ті, хто сьогодні, ваші партнери, пан Коломойський, його кліка, збірна Азарова, збірна регіоналів, були відсічені при після президентських виборів до доступу до державних ресурсів і до державної влади. Запитання. Ви готові це робити? Так. Дякую. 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 Я так зрозуміла, що в вашем окружении вы хабанники. Это вообще все не важно. Я вам скажу, сейчас я просто люблю на этом улице. И забрали, и те люди, они забрали найголовніше. Я их пробую. Ваши три хвилини. Три хвилини. Дякую, кандидат Зеленський. 5 хвилин для заключного слова має кандидат Порошенко. Час пішов. Увага! Увага, будь ласка, якщо можна, є 5 хвилин. Вибачте, будь ласка. Шановний пане Зеленський, я теж можу визнати, що ви, талановитий актор, зробили гарну спеціальну кампанію. Ви зробили різно барвні, але цікаві продукти. Сьогодні ми нарешті дали можливість людям почути невеличку толіку нашої дискусії. І це надзвичайно важливо, що дискусія почалася. Я пропоную, щоб вона була продовжена зараз на суспільному мові. Це десятки і десятки тисяч людей. Чи мають вони право знати своє майбутнє? Бо сьогодні, крім абсолютно голослівних звинувачень, ви від пана Володимира не почули нічого ні щодо стратегії, ні щодо напрямків і кроків, ні щодо рішучих позицій, які ми маємо захистити державу. Відповіді зрозуміло, що ви поки що живете в минулому, що ви поки що готові розповсюджувати лише неправду, що ви поки що продовжуєте лінію, яку ви намагалися використовувати на каналі вашого партнера, пана Коломойського, на каналі «Один по собі». Каналі, який надав вам охорону, каналі, на який надав вам техніку, юридичне забезпечення, все для того, щоб ви мали можливість захопити нашу державу. Наша спільна позиція, ми маємо захистити державу від вас. Ви, Дмитро Борисович, ви сюди приїхали не на тролейбусі, і ви не на велосипеді. Ви є головний провідник олігархів. І точно одного олігарха-втікача. Ви сьогодні закрили свою декларацію за 18-й рік. Чому ви ховаєтесь від українського народу? Чому ви не відкриєтесь і не продемонструєте джерела ваших стан? Бо за Володимиром не стояв Коломойський з вимогою повернути Приватбанк. І не стояв Коломойський з вимогою повернути Укрнафту. Ви не почули нашої стратегії.
Я хочу сьогодні звернутися до прихильників пана Зеленського. Друзі, 21 числа нам треба дивитися в майбутнє і кріпко думати, яким чином зберегти державу. Не віддати державу Путіну і Коломойським на розкрадання. Сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою. І не може війну з російським агресором вести. А хто? Талановита людина, але без будь-якого досвіду. Ціна, яку заплатить десятки мільйонів українців, може бути дуже-дуже великою. І, шановні мої виборці, я дякую сьогодні, що ви знали. Я дякую вам за підтримку. Дорогі українські народи, я можу наголосити, що я прийму будь-який вибір українського народу 21-го. І 22-го життя буде продовжуватися. І 22-го ми маємо об'єднатися для того, щоб разом боронити державу. Головне – не втратити країну. Разом до перемоги України. Нашої з вами перемоги. І у нас є одна традиція. Час. Завершити виступ. Це за рахунок питання. Час вичерпано. Час вичерпано. Шановні кандидати, шановні відвідувачки і відвідувачі, сьогоднішні дебати почалися із несподіванки, з переходу, ну, який не закінчився об'єднанням, але принаймні ці люди опинилися поруч. Я пропоную, щоб дебати трошки мали несподіванку і в кінці, тому що завдяки лапідарності наших кандидатів ми трошки заощадили часу і можемо дати вам не по 30 секунд репліки, а по хвилині. Годиться? Є підтримка? Є підтримка. Отже, перша репліка, остання сьогодні на дебатах у кандидата в президенти Володимира Зеленського. Хвилина. Дуже дякую. Петро Олексійович хотів побачити і почути наші принципи. Рівність всіх перед законом. Це зняття недоторканності з депутатів, суддів, з президента. Це закон про імпічмент, закон про відкликання депутата. Друге, у мене є тільки хвилина. Медицина щодо приводу, щодо справи реформи. Скажіть мені, будь ласка, якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов лікарів немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це мати реформа? Все, щоб її закінчити. Дуже дякую. Слава Україні! Хвилина у президента і кандидата в президенти Петра Порошенка. Друзі, позиція перша. Вони не бачать, що зроблено за 5 років. Вони намагаються перетягнути це на будь-які інші напрямки. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб повернути Крим в Україну. Ми з вами маємо об'єднатися для того, щоб захистити український Донбас. Ми з вами маємо захистити країну від популізму і від російських фейків. Ми з вами не допустимо відновлення олігархату і повернення олігархів-тікачів в Україну. Ми з вами спільно продовжимо наш рух вперед, бо ми знаємо, що. Ми знаємо, як робити. І наша команда, оновлена команда, обов'язково переможе. І я пропоную
відродити і відстояти, і не порушувати ту традицію, яку ми завершуємо в кожне наше публічне зустрічі. Виконання українського гімну. Oh,
українську економіку, і українську державу, і українську церкву. Ми нікому не дозволимо знущатися над ними. Ми з вами маємо захистити державу 21-го. 21-го вся влада в Україні переходить до вас. Вся влада в Україні буде залежати від вашого голосу. І ми маємо зробити все можливе, щоб ми всі прийшли до дільниці і захистили Україну від тих ризиків, які сьогодні сконцентрувалися над нею. І я дякую, що ви не байдужі. Я дякую, що ви не залишилися вдома. Я дякую, що ви за покликом серця сьогодні тут, в центрі Києва.